Євромайдан рахує людей, котрі постраждали під час сутичок з правоохоронцями. До цього списку тепер додаються ще й люди, які зникли безвісти та яких переслідують лише за протестні погляди. Побитих, скалічених та травмованих уже більше як 200. На Дніпропетровський Майдан молодики у спортивному налетіли серед ночі. Прихильників євроінтеграції відлупцювали та розтрощили їхню звукову апаратуру. Усе на очах трьох патрулів міліції. Жодного з нападників не затримали. По реакції, значить, на дане правонарушення ми зараз проводимо відповідне розбирательство. З хуліганами дніпропетровські правоохоронці не розібрались і досі, як і їхні колеги з Одеси. О 5 ранку сотня людей у погонах оточила табір біля пам'ятника Дюку. На їхніх очах 3 десятки молодиків накинулись на активістів Майдану. Вони захищаються і дістають удари кийками від міліціонерів. Серед 3 затриманих лише громадські активісти. Найбільше постраждав Олексій Чорний. Уже в автозаку його добивають. У правоохоронців викликало обурення те, що хлопці спілкувалися українською мовою. Мовляв, одесити говорити українською не можуть. Активістів Євромайданів невідомі починають підловлювати по одному. Окрім столиці, напади зафіксовані у Дніпропетровську, Житомирі, Тернополі, Харкові, Івано-Франківську. Кілька жорстоких побиттів у Криму. Українцям, які збираються їхати до столиці, ріжуть колеса, нівечать машини. Усе серед білого дня. На очах купи свідків. І знову правоохоронці спрацювали у нуль. Подрезал, выбежали ребята с камнями и с ножами. Бросили камни в лобовое стекло, прорезали 3 колеса и быстренько в машину и уехали. Я подошел, чтобы сесть в машину, ехать на Киев, в принципе, на Майдан все собрались. Часть группы уехала утром, и я увидел все обстрелянное, ну, я так понимаю, более 30 где-то выстрелов и листовки, вот тут Евромайдан. Тут написали всякую ерунду. То есть я непосредственно связываю с деятельностью Евромайдана как способ запугать, в общем-то, нас, своей деятельностью, но не дождутся. Найпопулярніший же спосіб ведення діалогу – спалення автівок євромайданівців. За час акцій протестів згоріло з 10 машин. Найчастіше невідомі нищили залізних коней у Харкові. Швидше все кинули туди якусь пляшку запалювальної суміші. Ну, свідки бачили, як вони вже тікали звідси, і після цього машина загорілася безпосередньо. Там, до речі, залишились їх відбитки пальців, але міліцію це абсолютно не зацікавлено. А ось на Закарпатті слідчі визнали – авто Ярослава Шафара, організатора місцевих акцій протесту, підпалили навмисно. Проте винного, як і в решті випадків, шукають і досі. Ольга Максимова, новини 2+2.